Кінопокази, лекції та відкриті дискусії з провідними діячами культури. У Івано-Франківську вже втретє проведуть міжнародний фестиваль короткого метру 4х3. Він спрямований на популяризацію сучасного українського та іноземного кінематографа, знятого у форматі 4х3. Цьогоріч до участі програмна команда відібрала низку різноманітних ігрових, документальних, гібридних та навіть експериментальних стрічок. Минулого року було дуже багато. Це типу був більш такий розмовний фестиваль, де було дуже багато всяких лекцій. Це було більше типу така якась літня кіношкола, ніж як повноцінний кінофестиваль. От і цього року ми вирішили закцентуватися більше якраз на різноманітних варіантах показу. У програмі фестивалю заплановано проведення національного та міжнародного конкурсів, до кожного з яких увійшли по 10 фільмів, створених у форматі 4х3 та виданих не пізніше 2021 року. А от відкриватиме сезон кінострічка Івана Миколайчука 1981 року «Така пізня, така тепла осінь». Її глядачам демонструватимуть у кінотеатрі «Мувіленд». Також буде спеціальні програми і покази. Також будуть і ретроспективні програми у партнерстві з Довженковим центром. Взагалі головна подія кінофестивалю перша, одна з це буде фільм відкриття «Така пізня, така тепла осінь» режисера Івана Миколайчука. Також у нас буде ретроспективна програма Яна Солдата. Основні події фестивалю відбуватимуть на двох локаціях – Вагабундо та на території Палацу Потоцьких. Кожна з них матиме свою ексклюзивну частину, аби відвідувачі змогли обрати, куди їм буде найцікавіше навідатись. Окрім самих показів, команда фестивалю також планує провести низку лекційних подій та дискусій з усіма учасниками національного конкурсу. Це будуть як і режисери, так і оператори, режисери монтажу. І їх можна буде зустріти на фестивалі і поспілкуватися. У нас буде так само Q&A-сесії після показів, і можна буде поговорити з творцями фільмів. Відкриття фестивалю відбудеться уже 28 вересня та триватиме він до 1 жовтня. Вхід, кажуть організатори, на більшість подій буде за квитками. Проте певна частина, як в минулі роки, є безкоштовною. Віталія Кугуч, Ігор Попик, телеканал 402.